Захарчук Володимир Романович. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Мельник Петро Якович. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Боднар Олександр Вікторович. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Бондаренко Сергій Сергійович. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Янковський В'ячеслав Леонтійович. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Колєсніков Олег Володимирович.